Сьогодні ми зібрались з нагоди святкування Дня захисту дітей. І сьогодні в нас подвійне свято, бо якраз цими днями ми ще й визначаємо річницю від дня заснування нашого благодійного фонду. Дещо символічно, що саме в День захисту дітей ми прийняли рішення і вже ніби вийшли в публічний простір з тим, що ми будемо допомагати комплексно, індивідуально родинам з дітьми, які постраждали внаслідок військової агресії Росії проти України. Ми не рахуємо так, але точно вже більше 100 родин з дітьми, якими опікується наш фонд. Хтось з нами вже рік, хтось декілька місяців, але це не разова видача допомоги типу продуктів, харчування, там, чи гігієни, там, чи памперсів, чи дитячого харчування. Це ті родини, які з нами, ну, як то кажуть, під надійним таким крилом. Дуже вдячні і засновницям нашого фонду, і всім тим, хто приймає участь у цьому святі. Бахмут. Найбільше сподобалось, як ми готували. Колбочки з блискітками. Дерев'яні фігурки, аквагрим. Гралося просто, мильні бульбочки лопала.